Катерина Мельник народилася у Тернополі. Саме там почався і її військовий шлях. Так сталося, що бригаду, в якій вона служила, розформували, і дівчину перевели до Криму, у Сімферополь. Україномовну Катерину сприймали з насторогою, навіть товариші по службі. Втім, і служити на півострові довго не довелось. Почалась його окупація. Крим – це був такий момент якоїсь внутрішньої тривоги і трагедії для мене особисто, тому що я туди переїхала в жовтні, а в лютому почалась війна. Я приїхала з Західної України, україномовна, мене важко сприймали мої співслужбовці. Я вже на той момент була бандерівка ще до того, як почалась війна. Мені було важко зрозуміти, хто є хто, і при всій турботі і любові моїй до Криму, в цій частині я себе спочатку почувала некомфортно. А вже коли почалась окупація Криму, вже якось став дружній колектив. Я на той момент була начальником клубу, він у нас був окремим приміщенням двохповерховим, і в моєму клубі жили на той момент офіцери. Тобто поки йшла окупація частини, ми жили всі в одному приміщенні. І так сталося, що там вже почали один до одного приглядатися, розуміти, що ми все рівно в одному котлі. Ми справді, звичайно, для початку були проблеми з харчуванням, тому почали виймати свої сухпаї з тих нікому не потрібних закинутих тривожних чемоданів, скажімо так. От пізніше вже думали, як щось готувати. Пізніше мене переодягали в гражданку, відпускали там ходами через забори в магазини. І вже ми знайшли спільну мову з офіцерами. Само собою, ми бачили всіх, і наш клуб стояв одразу паркан, через нього було видно військову службу правопорядку і два входи в частину, де вже стояли російські зелені чоловічки, скажімо так. Само собою, ми стояли в центрі міста, люди підходили і гадості всякі кричали нам, мало хто підтримував насправді. І на той момент, коли наша частина стояла в центрі міста, біля нас було багато житлових будинків, магазинів. Всі розуміли, що якщо ми почнемо давати бій, то постраждає дуже багато мирних мешканців. Більшість тих, хто служив поруч, залишилась у Криму. Катерина десь глибоко у душі намагається знайти виправдання такій зраді. Але стосується це саме кримчан, які народилися і жили там все життя. Мотивація тих, хто потрапив на півострів за розподілом, поза межами її розуміння. Я не можу зрозуміти, як там могли залишитися ті, хто не має ніяких прив'язок до Криму. Хто, наприклад, були такі, хто з Західної України, хто і залишились там. Так. Тобто цей момент був справді тривоги. Важким був той останній гімн України, важким було опускання прапору. У нас просто колишній командир частини, який залишився там, він, напевно, єдиний такий позитивний момент, він не дозволив русським опускати, ламати наші флагштоки. Ми їх ламали самі, щоб туди не причепити російський прапор. От. А цей момент був важкий. На той момент я була ще я входила легенько в цей колектив. Я ще сама розбиралась, хто і хто. Тому, напевно, в мене не було такого аж великого шоку. Я на той момент вже була психологом і можна було розглядати ситуацію з різних боків. Але насправді було важко. І важко було бачити, хто не ставав в той стрій військових, які їдуть в Україну. Її бригада виходила з півострову чи не останньою у середині квітня 2014 року. І вже тоді було зрозуміло, що Кримом Росія не обмежиться. Росіяни це не приховували, що до зустрічі на Донбасі. Вони це нам говорили. Ми розуміли, що буде далі. Ми знали, куди ми їдемо. На той момент, коли ми не знали, чого чекаємо в Україні, тобто якісь хлопці виходили і пропадали зі зв'язку, ми не мали зв'язку, наприклад, з нашими військовими, які з Криму приїхали вже в Україну по кілька днів. Це лякало. Боже, я пам'ятаю той момент, коли наш заступник по виховній вийшов з строю і сказав, що вас там на Чонгарі чекає карательний батальйон СС Галичина. Я стояла з великими очима і казала, боже, та це ж мої, я ж бандерівка. Ну, типу, це було смішно, а з другої сторони, насправді, не знали, що там відбувається.
Я навіть пам'ятаю, як мене дзвонили батьки. Вони прекрасно розуміли, що я не залишусь. І в якийсь момент батько сказав фразу: «Ну, ти ж розумієш, що ми любий твій вибір приймемо». У мене просто, напевно, зупинилось дихання в цей момент. І я кажу: «Невже в тебе є сумнів, що я якось, ну, неправильно подумаю?» В Запоріжжі весь час сиділи на валізах. День за днем, тиждень за тижнем. Їм обіцяли переїзд до Миколаєва на постійне місце дислокації. В порівнянні з Запоріжжям, так, звичайно, Миколаїв, він вже нам рідний. Ми вже знали, що це наше постійне місце дислокації. Ми вже знали, що тут ми точно будемо в любі умови, які нас поселять. В тих умовах ми будемо вже розвиватися і самостійно стверджуватись як нова бригада. Тому що вийшло нас дуже мало, 88 чоловік – це нічого. От. А зараз ми розрослись до великої бригади з великою чисельністю. У нас багато підрозділів, і ми не лише в Миколаєві, а й в Миколаївській області, і в Одеській області. І ми розуміємо, що зараз ми вже відчуваємо себе бригадою. На той момент, коли в Криму ми були група, там як маленький полк, да? То зараз ми діюча хороша бригада. Очікування переїзду було доволі тривалим. За цей час на сході країни розгорнулися повномасштабні бойові дії. І Катерина стала волонтером. Почала допомагати військовим. Власне, не стала, а продовжила волонтерську діяльність, яка почалась з Майдану. Я допомагала з Криму. Я дзвонила додому, я говорила, у мене просто вдома є своя квартира і батьків. Я дзвонила батькам і говорила, там є берці, там є форма, там є протигази, там є то, треба це все зібрати і віддати. І батько говорив, добре, і батько все робив те, що я його просила. Він сам підтримував, моя дитина з батьком разом носила це все в Тернополі на Майдан, і звідти його передавали автобусом на Київ. Тобто я не могла себе лишити в стороні, там травмувалися і гинули мої друзі. Я вже тоді розуміла, наскільки це страшно. Сам розстріл Майдану ми вже дивилися в Криму на відключених українських каналах, на АТР, по-моєму, називався Кримський канал, де було пряме включення без коментарів 5-го каналу. Тобто я просто бачила, як падають люди. І це було настільки страшно, просто сутками сиділи біля телевізора, і сльози текли градом, і оце зажималось серце. Ми не розуміли, що там відбувається, але ми вже знали, що тут щось буде, от в цей момент. Тому після Майдану я не бачила себе якось не допомагати військовим. На той момент ми вийшли і ще готували, злагоджували батарею для того, щоб вийти в сектор. А мої друзі в інших підрозділах, в добровольчих батальйонах, уже були на сході. І я допомагала їм в першу чергу, тому що вони були не військові. Вони, більшість із них, навіть не служили строкову службу в армії. І зброю вони, напевно, вперше побачили, можливо, на Майдані. Тому допомагати потрібно було постійно, тим паче, і я не буду брехати, гинули вони перші, ранили їх перших, і медикаменти були потрібні їм першим. Тому вийшло так, що допомога Тернополя і Запоріжжя була сильніша волонтерська, і я її возила в сектор з перших днів. Пізніше вийшла моя бригада. І буквально через пару днів після виходу нашої першої батареї в сектор я вже з них поїхала. Тому що я розуміла, що там не у всіх є бронь, не у всіх є каремати, не у всіх є спальники. В той час телефонами майже не користувалися. Це було небезпечно. Зв'язатись з рідними інколи неможливо було тижнями. І військові писали листи. Так, звичайні листи. От тільки відправляли їх не поштою. Хлопці мої в секторі писали листи додому. Запаковували їх просто в листочки. Я приїжджала, забирала, привозила в частину, впаковувала в конверт і відправляла додому. Отаке було спілкування у моїх хлопців. Я навіть пам'ятаю, як я привожу ці конверти, розпаковую і бачу, що там для мене. Я відкриваю і розумію, що це мій офіцер просить, щоб я перезвонила його дружині і прочитала текст, в якому вказано, де він зараз. Мені це було дуже важко, напевно. І з другої сторони, я розуміла, наскільки людина мені має довіряти, щоб таку місію, ну, довірити мені. І так, по цей час ми дружимо всією сім'єю, так. В будь-якому разі волонтерство, воно
на той момент було дуже важливе. В секторі Катерина буває часто, мабуть, частіше, ніж на мирній території. Як інакше, якщо хлопцям потрібна її допомога. І, як правило, це не тил, а перші лінії оборони. Там і безстрашним психологам буває важко. Це мій день народження, я його запам'ятаю на все життя, напевно. Тому що день народження в мене в день Конституції, це свято. І в ту ніч нам вже поступив дзвінок від начальника артилерії сектору, що ми повинні виїхати і відпрацювати. На той момент ми чекали, що от він буде дзвінок, коли ми виїжджаємо. Вже всі діти, вже всі вбрані, взуті, вже втомлені, ніч, і вже час перетягує, він все чекати і чекати, дзвонить і каже, що ну, типу, і відбій не дає, і команди немає. У цей момент наша інша батарея, яка знаходиться ближче до бойових дій, ловила привітання з Російської Федерації, а ми не могли їх захистити. Оце було важко. Сьогодні роль волонтерів не менш суттєва, ніж на початку війни. Так, забезпечення армії покращилось, а добре слово, підтримка, дружба так само важливі, як і колись. Психолог і волонтер Катерина знаходять такі слова для хлопців, адже це підтримує надзвичайно. І не лише це. Коли в колективі більшість мужчин, а так в основному всюди, волонтери приїжджають, і це хоча б якісь теплі обійми, хороші слова підтримки, дитячі малюнки. І це грає роль величезну. У нас все було в секторі, в тому приміщенні, де ми жили, та й хлопці, які в бліндажах, там все завішано дитячими малюнками, вони як обої на стінах. Ти можеш зайти в бліндаж і навіть не зрозуміти, що ти під землею, бо тут просто малюнки-малюнки. Коли ти бачиш підтримку від чужих людей, це дуже важливо. Дуже важливо. Ми були в період 9 травня, свята, і нам привезли такі трикутні конверти, волонтери з Вінниці, в яких були листи від дітей, підписані дідусями-ветеранами. І я до цього часу, чесно, його маю в робочому блокноті, це настільки якось воно гріє, воно підтримує. Діти, які вірять в дорослих, вони дають нам шанс на те, щоб зрозуміти, що ми не просто так це робимо. Ми міняємо країну зараз, ми розуміємо, що ми вже в підсвідомості їм вклали то зерно, з якого проросте не тільки патріотизм, а любов до цієї країни, в якій ти живеш, і бажання щось тут змінити.